Випускники зараз активно готуються до зовнішнього незалежного оцінювання. Хтось прогалений у знаннях за 11 років навчання надолужує самотужки, а хтось з допомогою репетиторів. Так чи інакше, 11-класники переконують, ЗНО справа серйозна і тут не до жартів. Я думаю, це все пройде нормально, саме ЗНО, сама здача, того, що ми розуміємо, що це відповідальний крок, і якби всі там не жартували і там собі ставились не дуже відповідно, але все одно всі готуються, всі чекають з нетерпінням. Я весь рік ходила до репетиторів, я сама стараюся якось свої предмети в школі самостійно підганяти оцінки, щоб і атестат був відповідний, і щоб ЗНО здати гарно. Ну, сподіваюся, так і буде. Я збираюся поступати в медичний, тому такі уроки, як хімія, біологія, потребують більш глибокого знання, тому я був змушений взяти репетиторів, так як до 11 класу я не вважав ці уроки для себе важливими. Тому зараз трошки підганяю свої знання. А мову, українську мову у нашій школі викладають добре, тобто я не вважаю, що з цього предмету потрібен репетитор, так як мої знання є досить нормальними. На випускників чекає нелегкий вибір, бо обирають 11-класники не лише майбутню спеціальність, а й вищий навчальний заклад в межах міста, країни чи за кордоном. Всі надзвичайно готуються, тому що всі усвідомлюють, що результати ЗНО, а також екзаменів – це ключ до майбутнього. Ну, тобто кожен в нашому класі розуміє і готується по-своєму. Ну, наприклад, я збираюсь поступати у Варшавський вуз, тому я більше надаю перевагу таким предметам, як англійська мова, так як я хочу навчатися на англомовному факультеті. Також польській мові, так вивченням таких всяких загальних гуманітарних наук. Вже з початку травня учасники тестування отримують запрошення. Це важливий документ, який стане перепусткою у пункт зовнішнього незалежного оцінювання. У запрошенні вказані час і місце проведення тестування. Якщо з тих чи інших поважних причин такі запрошення не отримують абітурієнти, то вони можуть зайти за своїм сертифікатом, номером та пін-кодом на персональну сторінку. На цій персональній сторінці розміщене дане запрошення. Його можна роздрукувати, і воно дає підставу взяти участь у тестуванні.